Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14. Дені серйозно налаштований на другий матч. Це чиста правда, бо перший матч, як ви знаєте, Динамо Київ програло з рахунком 1-2 на своєму полі у Металіста. І поки що турнірна таблиця виглядає ось так, зоря. Зоря перша. 6 балів за 2 матчі, а Металіст, до речі, вже зіграв у нічю. І у мене таке враження, що вони зіграли в нічю з Дніпром. Подивіться. А Шахтар, з яким ми зараз будемо грати, на 7-му місці в нічю перший матч звів. Навіть не знаю, з якою командою, але це непогано. Не будемо дивитись, все одно. Шахтар. Шахтар в гостях в Донецьку будемо грати. І давайте розпочнемо. Склад не змінюємо. Зараз тільки подивимось, чи... Так, біла форма у нас. Це у нас Джермен Ленс. У них Дуглас Коста. Подивимось лише... Так. Подивимось лише в тому гравців. Я люблю грати ввечері, тому ставлю вечірній час. Звичайно, погоду змінювати не будемо. Якщо буде дощ, то буде дощ. А от ввечері просто для очей приємніше. Так, і дивимось, що у нас тут з витривалістю, все в порядку. От Дуду мені не подобається. Ну, взагалі, подивіться, який у нас, яка у нас лава запасних. Ну, Гармаша можна випустити, коли ми виграємо, щоб на захист. А так таке. Ну, подивіться, Алів. Ну, Калитвенцев тут грає зовсім ніяк. Богданов, Петров, Бущан, ну, таке. Таке, не будемо змінювати склад. Зараз спробуємо зіграти від захисту. Так, у нас легенда стоїть. Анатолій Жабченко обслуговує цей матч. Значить, спробуємо від захисту, особливо перші хвилини. Як ви пам'ятаєте, провалились ми саме в них. 9 хвилин. І нам уже 2 м'ячі поклали в сітку. Так, скоро на каналі ESPN. Дивіться. Отак от. Навіть український чемпіонат ESPN показує з коментаторами Мартіном Тайлером та Аланом Смітом, але, звичайно, ми тиримо у них трансляцію і коментуємо самі. Так, ну що, є хтось новий у Шахтаря? Давайте подивимось. О, Тремулінас який, як дитина. Чи Гринський вийшов? Луїс Адріано. Давайте склад подивимось. Хто там у них ще? Так, ну от в Донецьку, дивіться, прийшло більше народу, ніж у нас на матч. Це що він, голився і не змив піну для гоління? Ну, звичайно, це були заліплені його сережки. Так, П'ятов, Шевчук, Кучер, Чигиринський, Сирна, Ракіцький, Степаненко, Тайсон, Алекс Тейшера, Дуглас Коста, Луїс Адріано. А тут взагалі 4 українці є? Є, П'ятов, Кучер, Чигиринський, Ракіцький, Степаненко. І дивіться, і Шевчук, навіть 6. Нічого собі. Отак от. А у нас Ковальха Чиріді 2, Гусів 3, Єрмоленко 4, Безос 5, Зозуля 6. Теж 6 українців. Ну, тут немає ліміту, тому якщо у нас будуть гроші на Ройса, на Месі, ми їх купимо, зробимо українцями і будемо грати. Так, давайте зіграємо на контратаках від захисту. Так, перші хвилини дуже-дуже небезпечні. Я вам вже казав в першій серії, що тут якось зроблений патч, що на перших хвилинах вам легко можуть забити. Так, Луїс Адріано. Ну ось, бачите, ось цей момент, це перша атака, це взагалі, я не знаю, хоч рубай їм по ногам. Так, Коваль, Ленс, наша перша атака. Може так вийде, що ми з першої заб'ємо. Тремулінас. Ну, правильно, в дупу прямо Беланді. Чого б ні? Чого б ні? Так, Ярмоленко. Ярмоленко сам розвертається. Мігель. Мігель Велозу. Ну, що ти робиш, Беланда? Так, нормально, Зозуля як бореться. Але Беланда зовсім зробив не те, що треба. Хачеріді, Хачеріді, яка маса! Яка маса, поки розвернувся, ніби він з причепом розвертався, так його занесло. Коваль. Вільний удар. А що, немає Тремулінаса? А, є. Є там Тремулінас, зараз вибіжемо. Ось він.
Десь заховався там біля кутового прапорця. О, ви чули ж новину, що FIFA 15, кутовий прапорець, в нього можна буде влучити м'ячем. Це просто таке новаторство, що я не знаю, не сплю останнім часом, все думаю, як же ж класно це. Штрафний удар. Але в PES, я не пам'ятаю, вже в PES 4, мабуть, можна було влучити в цей кутовий прапорець. Не знаю, чого вони так перевагу це роблять, що це все, це супер, це next gen. Так, Ленс. Добігався Ленс. Треба було вже віддавати давно, але він якось він не віддав. Ярмола! Ну все. Ось такий фінт, але, як завжди, підстраховка працює. Так, Безус! Що ж ти так відпускаєш? М'яч все ж нормально відібрав. Дуглас Коста. І тут Коваль повинен бути перший на м'ячі. Коваль. Віда. Ні, не Віда, Тремуліна, звичайно. Тремулінас. От у нього швидкість непогана. І зараз він може запускати Джермейна. Ленс, отут Зозуля! Зозуля може вийти один на один. І простріл від Зозулі! Від Зозулі, звичайно ж. І... Ракіцький, Тейшейра, знову Тейшейра, і ось це читалось, але тут підкат, ні, Тремулі, що? Анатолій, ти жаба, ну що там було? Що це таке? Класний ефект в УПЛ, бачили? Ходять якісь привиди, ну не знаю, що тут було, чітко в м'ячі, давайте на стійку станемо, бо хто його знає, як проб'є? Як проб'є? Нормально пробив, це Даріо Олень. Сирена, по-моєму, так перекладається, так? У нього навіть же татуха є, через яку бразильські ЗМІ подумали, що він гей. Ну то таке, діснеївський Олень. Це було прикольно, звичайно. Джермейн, давайте в стилі FIFA 13, пам'ятаєте, як він у нас забивав? Пам'ятаєте? Так, ну давайте подивимось повтор. Чигиринський не накрив. Ось так от і П'ятов зреагував. Так, я думаю, що треба там залишитись і Хачаріді пробити головою. Давайте спробуємо на ближню стійку. Ну, в центр якось вийшло, а Хачаріді просто загубився, як в лісі. Велозу, Гусєв. Давайте спробуємо. А Гусєв пробіжить. А Гусєв навіс там Чигиринський! Чигиринський виграв, а тут могли і помилитися гравці донецької команди. Дуглас Коста. Помилка, Джермейн Ленс, є на фланзі. Так, розвертається Джермейн, віддає на Беланду. Ну що ж ти робиш? Це Беланда. Навіщо ж в один дотик був вже час? 60%, отак от ми граємо від захисту, а володіємо м'ячем більше, ніж... Шахтар, ой-ой-ой, це Алекс Тейшейра. Чорноморець, до речі, забиває другий гол. В чиї ворота я не встиг подивитись. Ярмоленко, чого ж так? От у Коваля і в 13-й FIFA була така проблема вибивання, викидання і так далі. Не знаю чому. Тайсон! Це Тайсон був? А що там? Ну... Це українські судді. FIFA судді взагалі ніякі, а українські фіфушні судді це просто вбивча комбінація. О, знову Олен. Пробував по воротах. Так, ну давай, Коваль. Пам'ятаєте, що я в кінці вже кар'єри викидав м'яч з рук в ноги Ковалю і нормально тоді виходило давати пас. Так, Ленс пробігає. Ленс забігає вже в штрафний майданчик. Простріл! Та ну що ж ти робиш, Зозуля ти? Зозуля, єдине наше придбання поки що. А, це перший тайм, я думаю, що таке. Думаю, вже штрафний удар. Знову. Ну, я скажу так, що цей патч погірше зроблений, ніж в 13-й. Але, ну добре, що хоч ще не вилітало. Бо це FIFA. Це FIFA, ну, зараз постукаю по дереву, бо ну його в баню. Так, і другий тайм розпочинається, можна вже трошки і в атаку піти, я бачу, що Шахтар не дуже хоче атакувати, а у нас більш-менш щось виходить.
Гусєв. Гусєв. І отут би забігання якесь. Отак, отаке забігання в Зозуля. Так, не вистачає нам гарного форварда, але не вистачає нам гарного півзахисника. І захисника навіть. А захисників взагалі кількох. Так, Луїс Адріано. Прикриваємо домагою Віда. Домагой Віда пішов в штрафний майданчик прикривати м'яч. Прикривати навіс, так, Хачирілі, прекрасно. І отут треба відбирати у Кучера, іди сюди. Ні, Кучер не такий дурний. Навіс, ох, подивіться, який навіс. Гусєв, Гусєв, наш капітан. Наш капітан. Розпочинається атака, бачу Зозулю. Зозуля, мабуть, Безуса бачить, але ну що ж це такі, ну і паси, прийом були поганими, а зараз, зараз. І, ну це порушення правил вже було. Ну добре, ми з м'ячем, Безус, що ти твориш? Краще б штрафний удар, може і Велозу і забив би. Так, Мігель, Ленс. І треба, треба, треба це робити, так. І удар! Зозуля, ну це я більше крикнув, ніж було того удару. 62-га хвилина закінчується. Домагой Віда просто бігає. Йому все одно, що м'яч біля нього летить. І ось такий пас на Ярмоленко. Ярмоленко буде на Гусєва, звичайно, віддавати. І це є шанс зміститися. Ось так от. Ох, як зупинився, як зупинився. І як проб'є. І хрестовина. Хрестовина, на жаль. Ось це так моменти, ось це так матч. Подивіться, поперечка. Не хрестовина, поперечка. Ай-яй-яй-яй-яй, 66-та хвилина матчу. Гусєв міг забивати. Ну, цікаво, ми граємо. Але не можемо поки що забити. У Шахтаря таких моментів немає. Так, зажали, зажали. Давай-давай-давай! Так, змусили помилитись Шевчука. Що? Два гольових паси у Луїса Адріано. І виходить Фред. Фред замість... Я не побачив замість кого. Так, Ярмоленко. Треба ось сюди зміститись. Ну, Ярмоленко вирішив перевести гру на інший фланг. Ленс. І тут Беланда, тут Беланда. І це може бути непогано. Але Чигиринський задавив. Задавив своєю масою. Своєю масою. І отут Тремулінас. Це офсайд, треба вибігати. Треба вибігати. А хто це поспішив? Зозуля поспішив. Так, ну, треба потужний пресинг ставити, треба вигравати. Такого Шахтаря вигравати треба. Навіть в Донецьку. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце вже небезпечно, це вже небезпечно. Буде давати пас, буде давати пас. Підкат в ноги. Та ну ти, Анатолій, Талянчик, ну що ти робиш? Ну, трошки... Влучив, ну так, Бернар замість Тайсона. Ну і тут би контратаку, тут би контратаку. І ось, Домагой. І побігли. От сюди, от сюди, от, от є. Що ти робиш, Зозуля, ну що ти там загруз? Це ж Зозуля був. Мабуть, Зозуля. Не зміг він нормально прийняти. Ось вам і техніка, ось вам і техніка. Якби він нормально прокинув собі, вау, який рикошет, і нормально все. Ну як же ж так? Давайте підбіжимо до цього Коваля, щоб він точно дав пас. Мігель. Мігель крутиться. Невже офсайд? Невже офсайд? Так. І... Ось так от, Ленс, давай-давай-давай-давай-давай-давай-давай на нього, і Безус, Безус, добре. Не розбіжиться якось, Ленс не розбігається, він уже втомлений, мабуть, дуже сильно. Так, ось є пас. Ну, Беланда, ну чого ж повертатися не туди? Ну, подивіться, як розібрався, це Бернард був. Мігель! Ну, подивіться, не вистачає якогось там метру. Ой-ой-ой, оце вже було небезпечно, оце вже було... А що, Віда у нас грає з жовтою карткою?
Він і, по-моєму, в першому матчі не ясно, за що йому дали. Що все, все. 0-0. Ну, краще ми грали, на мою думку. Але, на жаль, техніка, наша техніка не дала нам змоги вийти один на один з Озулею. Але, ну, найяскравіший момент, звичайно, був прохід Гусєва. Пройшов сам, ударив, але не зміг забити, бо м'яч поперечено. Так, Салах. Давайте подивимося, що він там грає. Ой-ой-ой-ой. Що, Салах не вміє навішувати? Хавьєр Ернандес. Не хоче, так. Ну, Нані. Нані треба вже, там підходить строк, що вони скажуть, все, досить, тому давайте ось так от піднатиснемо трохи на Манчестер Юнайтед. 15 мільйонів, а будемо з Хав'єром далі вести переговори. Раптом Нані не зможе до нас перейти через керівництво, через Вудворта. Так, стоп. Ти знову спам мені шлеш? От Сільва. Так, і у нас тиждень трансферів. Тиждень трансферів. Давайте подивимось. Так, Майкл Річардс. Майкл Річардс не хоче до нас переходити. Так, а нам уже і нема куди підвищувати, бо 15 ми вже віддаємо за Нанні. Так, ну давайте не Алієва їм здамо, а Руна. Так, Руна. А, Руна у нас в Хаєрі Ернандесі. Але ми двох не зможемо купити, так що давайте так. Річардса і Чичеліто ми не купимо. Так, хто там? Що? Людина з не своїм обличчям. Що? Я відчуваю, що мій час в цьому клубі пройшов. Я хочу перейти в інший клуб. І хочу скористатися цим трансферним вікном. Так, ну, бачите, це йому сподобалось в Борусі грати, коли я його продав. Ну, заклав за Ройса. Ну, я навряд вийде в цій FIFA так зробити. Хоча може спробувати. Хоча може спробувати. Ну, Ярмоленко просить. Давайте йому допоможемо. Ну, Ройс тут коштує під 60 мільйонів. За нього просить Борусія, тому це трошки нереально, чесно. О, дивіться, написав Ройс, а мені пише Састре, Чаві. Ну, тут Ройс є, бачите, от, Дреуслін. Дреус там написано. Так, давайте, зв'язатися. А ну, давай, Ярмоленко, здивуй мене. Ну, у Ройса своє обличчя, то він кращий гравець, звичайно. Так, 10. Так, написана трансферна ціна 25,5, але ви ж розумієте, що вони за нього захочуть набагато більше. Ну, давайте 10. Я за Ройса готовий віддати 10 мільйонів доларів. Ну, якщо... Ні, це я навіть не буду казати якщо, бо це нереально. Це просто нереально. Так, і буде дуже погано, знаєте що, якщо Суркіс продасть без моєї згоди Ярмоленка, і я не встигну потім когось купити. Оце може бути... тому треба, мабуть, або самому його продати, вкласти в якийсь гарний трансфер, або тоді оперативно когось шукати. Бо продадуть його за мільйонів там 12 і що? І що мені ті 12 мільйонів? Атлетік Більбао хоче придбати Кіслінга. Ну, добре, я задоволений. Так, ну що там? Ярмоленко, опа! Це його виставили на трансфер, я так розумію. Його виставили на трансфер. Суркіс. І давайте, нам кажуть від 23 до 29, але я готовий 35-40. 35-40 мільйонів, я так вважаю. Ну окей, в Челсі, може він буде там грати краще Андрія Шевченка. І Арсенал ще, о, так пішло, пішло. Але зараз, якщо буде там Манчестер Сіті або Реал, я взагалі під 50 дам. Ні? Так, Хав'єр. Хав'єр, ти Хав'єр, на жаль, ти щось на 180. Хоча, якщо ми націлились на якогось супермена, ніби Ройса, то нам треба трошки підзаробити на його зарплатню. Йому треба буде віддати десь 1250, я думаю.
Ну, давайте подивимось, як буде розгортатись цей план. Почнуть! Ні, це не може бути. Цього не може бути. Зачекайте, це тільки перший крок. Це тільки перший крок, тому що я домовлявся з багатьма клубами. Я навіть, може, і домовлюсь з такими клубами, як Реал і Барселона по якомусь гравцю, але контракт. Ні, не буду одразу йому 200, звичайно, давати. Давайте спробуємо на 180 спочатку. А потім, ой-ой-ой, це буде неймовірно, я просто буду грати одним Ройсом, мабуть, а не всією командою. Ну, добре, давайте подивимось. Поки що нічого не кажемо. Так, Майкл Річардс, одразу, так, контраст, дивіться, Марко Ройс прийнятий, Майкл Річардс не прийнятий, який одразу контраст. Руна вам, ну, це ми поки що, я не знаю навіть. Когось іншого давайте дамо їм. Може до Магой. О, Давід. Давід, кажу, да, Давід Сільва у нас грає, бачите вас? Такий Давід. Так, Даніло. Даніло. Дуду. Нам не треба. Хочу його легко вимовляти. Дуду. Так, і Нані також. Ну, ми почекаємо. Що? Ага. Угу. Все, це треба. От коли таке повідомлення, це треба продавати, бо вони. Його просто скинуть. От Ройс треба. Не хочу його в Челсі продавати. Хочу, от, нехай Ярмоленко грає, як і раніше. До речі, Браун ідеї. В Борусі. Так, ну ці не заплатять сороковник. Хоча повинні заплатити, якщо хочуть Ярмоленка, повинні витримувати конкуренцію. Скільки? 7? Ні, 18. Зараз всіх продамо, купимо Ройса і все супер. Я думаю, ми виграємо чемпіонат України. І так, ну, у мене таке враження, що в наступній серії ми вирішимо, що Марко Ройс відхилено. Так, Браун Дей завищений, цей завищений. 36! Отак, от 36 Арсенал, 32 Челсі. Ну, Челсі ми продовжимо. Зробимо 38. Ні, не 939, 38. І так само хоча. Давайте поки що. Так. А у нас тут Ройс. 200. Ну, я прогнозую, що 250 йому треба. І у мене є ці гроші, до речі. У мене є 250 тисяч. Так, Майкл Річардс. Ну, поки що нам не цікаві. Не Майкл Річардс, не Чичеліто. Це ми все будемо чекати. І ще один день у нас є. І так, Ройс відхилив. 38 за Ярмоленко дають челсюки. А Ройс треба. І от дивіться, як в голівудському якомусь фільмі або в серіалі ми запропонуємо 220 чи 230 і дізнаємось про цю угоду. Про цю угоду ми дізнаємось в наступній серії, тому чекайте. А ця серія закінчується. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал. Запрошуйте друзів на канал і чекайте наступної серії. На цьому все. На все добре.